В Івано-Франківську батьки у 30-градусну спеку залишили 9-місячне немовля у зачиненому автомобілі, а самі пішли у справах. Начебто дитя спало і будити його не хотіли. У розпеченому сонцем авто дитина лежала більше півгодини. Маля плакала і задихалася. З автомобільної пастки дівчинку рятували перехожі. На сонце сволич поставило. А я ж не знаю, чи машина? Ну я не знаю, лишили машину, кинули машину і пішли. Перехожих зібрав дитячий відчайдушний плач. Вони оточили зачинене авто з затемненими вікнами, яке було припарковане на сонці. Крізь щілину вони побачили, на задньому сидінні лежить немовля, яке терміново треба було рятувати. Боже, там 70 градусів в цій машині. Це сволочені батьки. За порятунок взялися двоє чоловіків. Один з них – Мстислав Тарас. Чоловік з жахом пригадує, тоді побоювався, аби осколки з вікна не поранили немовля, тож не став вибивати скло ногою. Вона настільки була мокра, вже навіть були от виділені на ножках, на ручках, така прямо от вода. От, і вона вже практично задихалася. То і попросив якраз очевидців, щоб знімали на камеру, щоб було видно мої дії, тому що я все ж таки якраз ламав чуже скло машини, і тим більше там була маленька дитина, і були загрози, щоб міг поранити її осколком скла. Чоловік розповідає, салон розігрівся до пекельної температури. Дівчинка ще й ковдрою була прикрита. Боже, дитина вся мокра, бідна дитина, ну це худоба, а не мама. Щоб ви розуміли, що на вулиці тоді було температура повітря була за 30 градусів. Тобто, відповідно, що повністю були закриті машина. І коли я туди зайшов, щоб взяти дитину, це можна сказати, це була сауна. І коли я вперше заліз в машину на заднє сидіння, то таке відчуття було, що я попав десь в 80-градусну сауну. Таку дуже сильна була жара. Там, по-перше, що затемнені вікна, машина стояла на сонці, автомобіль. І коли я витягував дитину, це просто таке враження, ніби я витягував з якогось такого пекельного. Дитину люди відразу занесли до крамниці, розташованої поруч. Там її роздягнули і заспокоїли. Плакала, була вся червона, ось заходилася. Кондиціонери ми були виключили, бо дитина була маленька, так що вона була вся червона, гаряча. Олександра розповідає, загалом рятувальна операція тривала півгодини. Ще кілька хвилин дитина перебувала у магазині. І тільки тоді до авто повернувся батько. Взяв дитину на руки. Сказав, ну поплакала трошки і що, і все. Тобто він що, не подякував навіть? Ні, казав, дякую, казав, що ніяких претензій немає на рахунок на того розбитого. А ви до нього мали претензії? Що люди до цього? У нас тут було багато людей, знаєте, що такось так вже увагу сильно не звертали, вона дитина була здорова, жила, все нормально. Вже поліції чоловік пояснив, що відійшов на кілька хвилин зі старшою донькою. Поки немовля спало, свою провину визнав. Мама пішла на прийом до лікаря, батько залишився в автомобілі з дітьми. Одна дитина маленька, 9-місячна, заснула. Він з старшою дочкою пішов десь по справах. Він каже, що він не сподівався, що дитина може прокинутися і не врахував, що на вулиці була спека. 9-місячну дівчинку медики називають щасливицею. Адже якби перехожі не зреагували і не вийняли з розпеченого авто, наслідки могли бути непоправними. Залишати закутану дитину у машині навіть протягом нетривалого часу це може перевести до перегрівання і обезводнення такої маленької дитини. За те, що батьки залишили немовля у нагрітій автівці, їм загрожує штраф до 100 гривень. На них склали адміністративний протокол.